Сонечко, і знову я, Хавронянка Анастасія. Приймаю естафету від Брунзи Аліни, яка називається «Буковинська молодь обирає здоров'я». Почнемо ранок з води. Візьми від мене гарну звичку, зранку став попий водички. В першу чергу слід розім'яти шию, ноги на ширині плеч. Продовжуємо правими для м'язів тулупа. Нахиляємося в боки. Остання вправа для покращення гнучкості в суглобі. Займайтеся спортом, дихайте свіжим повітрям. Але пам'ятайте, бути спортивним і здоровим –